Доброго дня! З вами сьогодні технік вживаних автомобілів Scania Україна Мазуренко Роман. До вашої уваги сьогодні я хочу запропонувати Scania R410 в виконанні кабіни Top Line. Дане шасі 2016 року випуску з пробігом 571 тисяча кілометрів. Шасі обладнано 13-літровим двигуном з потужністю 410 кінських сил, а також автоматичною трансмісією GRS895R з додатковим щепленням OptiCruz. Дане шасі обладнано у нас гумою 315-80R на 22,5. Додатково встановлено бак 1 на 500 літрів, це основний, і додатковий на 700 літрів. А також встановлено редуктор 2,71. Це золота середина для паливної економічності та тягових властивостей тягача. А зараз ми перемістилися в кабіну максимально комфортного виконання. Це кабіна Top Line. Найвища кабіна і найбільша кабіна в лінійці Scania. В даній кабіні розташовано два спальних місця. Це дуже зручно для комфортного проживання та пересування на далекій відстані двох водіїв. Також тут дуже багато розташовано різних полиць та бардачків. А також тут встановлено холодильник на 16 кг корисного об'єму для продуктів. В даній моделі в комплектацію входить тримання в полосі, радар, також датчик екстреного гальмування, виведена маса відключення навантаження акумуляторів до салону. В шасі встановлено автоматичний клімат-контроль. Ще в шасі встановлені склопакети, які додатково якісно захищають вас від шумів зовні. Я вас чекаю для перегляду даного шасі R410. За адресою: село Калинівка, Бучанський район, траса Київ-Житомир, 51-й кілометр. Буду радий вас бачити.